ти труїш, ну, щоб вони встали. Давай, я можу розстояти, на свій інший цей, ну, добре, ти труїш. Я понял. Ой, сато виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла. Стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла. Ой, рула-рубая, ой, рула-рубая, руба-руба-рубая, люба милая моя, руба-руба-рубая, люба милая моя. А дівчина не виходить, а він умирає, стоїть хлопець під вікном. Сердце мисоколику чине сердце.
Загаєм гаєм, давай посідаєм, дай будемо говорити, як жито косити, дай будемо говорити, як жито косити, як жито косити. Треба й молотити, зерно будемо ланцюгами додому носити, зерно будемо ланцюгами додому носити. Я дуже радію, що в нашому колективі є така червона квіточка, наша Анечка. Бо, знаєте, за кордоном живучи, трудно дітям передати свою мову, свою культуру, так? І ми тепер заспіваємо її на улюбленішу пісню «Чом ти не прийшов?». Чом ти не прийшов? Як місяць зійшов, я тебе чекав. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав. Литва, дякуємо вам! Калина, дякуємо! Запрошуємо наступних учасників нашого фестивалю, Міжнародного фестивалю українського фольклору «Берегиня». Жіночий вокальний гурт «Полонинка» із села Павтіну, Румунія. Керівник Ілля Савчук. У репертуарі полонинки традиційні коли.
Коломийки та народні буковинські пісні. Добрий день! Вітаю! Здоров'я! Нехай заїзд, нехай заїзд, нехай заїзд, нехай заїзд.
мене сльози обливають, що не вижу світа. Мене сльози обливають, та я сутираю. І та мої молоденькі, що вас забуваю. І та мої молоді, жаль мені за вами. Здається мені, що я не був одиночку з вами. Я би з вами ні на буси, ні наговорився. Я би з вами вечорами воно й находився. Та й ти стрею кідушецьку, та я твоя бабка. І якби ти мені любив, не бив, я би була хата. Якби ти мені любив, не клів, я би її любила. Я бегла, що суботі головочку пела. Головочку їй каже обмила, сорочечку їй дала. Кучі реки розчесала, та й поцілувала. Я не знаю, любко моя, що то може бути, що не може моє серце за тебе забути. Та й любим все ми старенькі, потайно, потайно. Як відемо, і ми ж людям купці не сідаймо. Чому би нам, любко моя, в купці не сидіти? Та як ми так все любимо, як маленькі діти. Якби мене і старенького родині боліли, від мого би голосочку гори зеленіли. Дайте й листок на осенце, дайте й на то поле. Минулися мої літа, сам не знаю коле. Минулися мої смішки, дай мої дурниці. Минулися мої дівки, файні молодеці. А господі, ви миленькі, господі, божечку. Не забувай, ми старенькі, давну й дорожечку. То вже на тій дорожеці, трава зелененька. Я вже не твій дід, не моя, якої солоденька. Я слаба, коли в мене голова. Чоловічі, я слаба, коли в мене голова. Якби ти мій чоловік, тебе знайш, о мій лік. Якби ти мій чоловік, тебе знайш, о мій лік. Буду жінку се старати, ліків тобі купувати. Буду жінку се старати, ліків тобі купувати. А відбуваю пісок, а рубати дрочанок. Свої жінці то кісток, свої жінці то кісток. Ой, хто ж тебе так навчав, не ти мене це вічав. Навчав мене старший брат, коли свою лічив так. Мене старший брат навчав, коли свою це вічав. Чоловічі дурнювати, на щось продав жінку з хати. Чоловічі дурнювати, на щось продав жінку з хати. Я мусив жінку продати, бо прийшов податок дати. Ось лише від податку, собі куплю стару бабку. Баба здохне, шкіру облуплю, а за шкіру дівку куплю. Баба здохне, шкіру облуплю, а за шкіру дівку куплю. Баба стара, любка файна, ах, такої мені треба. Баба стара, любка файна, ох, такої мені треба. Пішла би я на кладочку, ковихні упала. Пішла би я за файного, де ж би нам гадала. Ні, дідонька, на кладочку.
ваші щирі аплодисменти. І оскільки зараз в лісі ростуть гриби, і там десь делегація з Росії затрималась, бо заїхали збирати.